Баскетбольна родина черкаських мав поповнилася новою гравчиною. Новачком команди стала новонароджена донька капітана Олександра Кольченка. Із поповненням гравця вітала вся баскетбольна родина. Капітану вручили ексклюзивне вбрання з емблемою черкаських мав. Як зазначив директор клубу Володимир Гриценко, новонароджена донька автоматично бронює місце у майбутній дівочій збірній черкащан. Нагадаю, на початку вересня капітана мав Олександра Кольченка народилася друга донька. Радісну звістку повідомили в прес-службі клубу. Згодом новину підтвердив і сам баскетболіст. Чесно, для мене це такий великий сюрприз. Так несподівано, дуже приємно. Такі заходи дуже важливі для кожної родини. Впевнений, що він був задоволений з настроєм. І тепер цей настрій має передатися команді вже в Лівані.